На цій ділянці фронту воїни ССО здійснили вдалий наліт на опорний пункт противника. Про це повідомила прес-служба підрозділу. Зазначається, що поки одна частина бійців відволікала ворога вогнем з гранатомета, інша впритул підійшла до противника з тилу і, як результат, воїни зачистили опорний пункт, а ще двох військовослужбовців ворожих взяли у полон.